чин народження Богомладенця Христа, ми радіємо через народження єдиної помісної та визнаної Вселенською Матір'ю Церквою нашої Української Православної Церкви. 5 і 6 січня 2019 року назавжди увійдуть в історію нашої церкви і держави, як дні, коли було проголошено, підписано та вручено томос про автокефалію, про нашу церковну і духовну незалежність. Христос народився! Славімо Його! Я вітаю.